Проблему облагородження прибудинкових ділянок вже неодноразово піднімали як і жителі міста, так і наші журналісти. Непокошена трава, недобудовані території біля дороги та заболоченість ділянок, а найголовніше – повсюди гори сміття. Це все можна споглядати у мікрорайоні Борок-Телеп. Жителі багатоповерхівок скаржаться, що прибиранням дворів ніхто не займається. Це є страшне, це є Содом і Гомора, а не участок цього місця проживання. Не прибирається, по-перше, добре. Під'їздися не ремонтують. Вода по годинах йде. Безпорядки. Тротуара нема для пішоходів. Дорога вузенька. Мусор все не забирає. Почали тут робити полоски, вон, робити на стоянці. Як почали, так і закінчили, і толку мало. Жителі протягом 5 років намагалися встановити освітлення своєї вулиці. Окрім питання благоустрою, люди нарікають, що не мають спеціальних місць для сміття, дитячих майданчиків та тротуарів. До цього ж кажуть, що сюди не їздить громадський транспорт. Мусор де забирати почали прошлого року, так і не закінчили. Розбити все з болотом, так і лишили. Неможливо. Неможливо так. Автобуса нема. Вроді би запустили автобус, 3 рейси по нашій вулиці. Нема. Є люди старі, є похилі такі, є хворі, є на костилях. Може би людина кудись виїхала, щось побачила. Але немає як. Нема змоги, нема чим добратися. На таксі сьогоднішня пенсія не дасть можливості людям поїхати. Для дітей нема площадки для ігрів чи там щось. Абсолютно. З тої сторони гляньте, що це робить. Нічого. Роблять, але роблять недостатньо і не закінчують роботу. Тому що оця площадка, яку ви бачите тут, для прийому мусорних баків, не зробили нічого, сталося болото. Коли йдуть дощі, все болото виносять машини прямо на асфальт. То чіпляється за ноги, і люди заносять то до себе, до хати, каже, і квартиру. По-друге, недороблені тротуари для пішоходів за бордюрами прибудинкова територія на відстані 1-2 метрів. Пані Світлана каже, що місцеві неодноразово зверталися до органів місцевої влади, але особливих результатів це не дало. Зверталися, бо біля 16-го дому робили там площадку для дітей, а для 18-го не потрібно нічого. Не потрібно нічого. Зверталися і визивали теж медіо, телебачення і все. Нічого абсолютно. Каналізація, водоканали. Єдине, чого прагнуть місцеві, аби влада міста нарешті звернула увагу на проблеми їхнього мікрорайону. Налагодила систему вивозу сміття, прибирання територій. Адже питання благоустрою міста повинні вирішувати посадовці, а не мешканці будинків.